Майже століття без капремонту. У Кам'янському реконструюють приміщення третього центру первинної медико-санітарної допомоги. Ремонт капітальний. Замінити там планують буквально все. І вже до осені відкрити сучасний та комфортний медзаклад для мешканців житломасиву соцмісто. Більше у сюжеті. Без води і з дірками у стелі. У таких кабінетах приймали пацієнтів лікарі Центру первинної меддопомоги, що на соцмісті у Кам'янському, каже директорка медзакладу Лариса Чернова. Там була діра просто, чисте небо. І якраз у кабінеті хірурга. Нині ж тут у розпалі ремонтні роботи. Здання було построєно в 36-му році і за 85 років ні разу капітально не ремонтувалося. Роботи передбачають капітальний ремонт фасаду, капітальний ремонт криші, капітальний ремонт всіх відділень, заміна дверей, заміна окон, а також закупку нової меблі. Реконструкцію почали з мереж водо- та теплопостачання. Старі труби демонтували і замінили на нові. Обшивається все гіпсокартоном, заміняється каналізація, отоплення. Повністю радіатори, все. Потолки підшиваються Армстронгом, на полах лінолеум, санузли, повністю обшиваються кафелем, все як положено. Після завершення реконструкції для центру меддопомоги придбають і сучасне медичне обладнання. Гроші для цього виділять з міського бюджету. Для хірургічних кабінетів будуть сучасні там столи, освітлювачі, будуть інструментарії. Для лор-кабінета буде сучасне обладнання, планується там офтальмоскопи сучасні закуповувати, гінекологічні кресла, кольпоскопи для гінекологів. Але ремонт не перервав роботу лікарів. Поки роблять другий поверх, вони приймають пацієнтів на першому. У міськраді Кам'янського кажуть, коли будівельники завершать реконструкцію, мешканці соцміста отримують сучасний медзаклад, де надаватимуть усі послуги, що входять до гарантованого пакету медичної допомоги. Це буде амбулаторія 11 та 12, які обслуговують до 24 тисяч населення. Тут будуть приймати і вузькі фахівці, а найголовніше, тут буде 10 сімейних лікарів, також акушер-гінеколог. Облаштують і територію довкола медзакладу. Там посадять дерева, зроблять доріжки, встановлять лавочки. Завершити усі роботи мають до Дня міста – у вересні. Загалом до кінця року у Кам'янському планують відремонтувати 10 відділень лікарень та відкрити нову амбулаторію у Романковому. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».